Із гвоздиками та трояндами біля свята Успенського собору в Полтаві зібралась понад сотня людей. 18 квітня влаштували чин відспівування за воїном Олегом Мотрієм. Бог наш завжди нині повсякчас, Христос воскрес із мертвих. Це мій рідний племінничок. Я дуже запам'ятаю, як дуже чуйну, хорошу людину. І так він зірвався Україну боронити, його не вийшло в нього. Ну, одинаково він добився свого і пішов захищати Україну. Дуже-дуже хороша людина була. Це якась людина з великої букви. Зненацька так його визвали, і він пішов за два дні, не спів я з ними попрощатися, поспілкуватися. 44-річного бійця призвали до Збройних сил України 18 листопада 2022-го. До цього чоловік жив та працював на підприємстві у Полтаві. Я пропрацювала з Олегом, ну, мабуть, 20 років на підприємстві «Полтаводоканал». Він є чуйною, був чуйною людиною. Завжди готовий був прийти на поміч. І були в нас дуже теплі відносини в колективі з ним. Всі його дуже поважали і любили. Він був дуже світлою людиною. Дуже сумно, що так сталося, але так, ця клята війна розпорядилася. Службу Олег Мотрій проходив у 110-й окремій механізованій бригаді. Був молодшим сержантом, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина. Помер військовий 14 квітня у лікарні в Полтаві. Поранення Олег Мотрій отримав 28 грудня 2022 року поблизу міста Авдіївка, що на Донеччині. Ми вже дізналися, що він ранений, що він підірвався на міні. Ми дуже боролися за нього, дуже ми старалися зробити все, що могли. Але так. Видно, Боженька вирішив, що ми все дитинство провели разом, навіть були з роддому. Наші мами разом гуляли колясками. Він класний, він добрий, він відзивчивий. Олега Мотрія поховали на кладовищі у Росошинцях поблизу Полтави. У воїна залишились батьки. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.